Доброго вечора, ми з України. 20:20 просто зараз маємо на годиннику. На календарі маємо понеділок, 1 травня. Але ж на нашому з вами календарі, на календарі українців. Це 432-й день повномасштабного російського вторгнення. Того вторгнення, про яке Путін собі думав, що за 3-4 дні він його спроможний завершити окупацію української столиці. Ну і максимум 10 днів Путін вважав йому буде достатньо, щоб всю Україну захопити. 432-й день нашого з вами спротиву. 432-й день інформаційного марафону в ефірі 24-го, який триватиме до самої до нашої до перемоги. І от іще на один день ближчими до тієї нашої перемоги ми з вами стали. Мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і з вами в ефірі 24-го каналу. Я протягом наступної години будемо говорити про події дня сьогоднішнього, про все те важливе, що на тепер сталося в Україні з Україною в світі. Про що я зараз давайте коротенько проанонсую. Отже, більше 100 будинків, 9 шкіл та садочків було пошкоджено внаслідок сьогоднішньої нічної атаки росіян на Павлоград Дніпропетровської області. І загалом 18 ракет цієї ночі запускали росіяни зі своїх стратегічних бомбардувальників по Україні. 15 з тих ракет було збито. Високовольтну лінію передач в Ленінградській області та залізничну колію в Брянській області було підірвано. Як ми бачимо, якась невідома бавовна, бавовнятко, на тепер гуляє, блукає Російську Федерацію. Від сьогодні скасовані пільги на завезення старлінків, екофлоу та усіляких генераторів. Тепер знову на кордоні за них треба платити акциз і податки державі. Перебої в роботі Монобанку і Приватбанку відбуваються другий день поспіль, тому, ну, направду, не лякайтеся, якщо стикнетеся з подібним, але й готівку із собою про всяк випадок все-таки маєте. Раптом ваша картка в магазині з цих причин не спрацює. Про події дня сьогоднішнього більш докладно маємо можливість поспілкуватися із головою Центру політичних студій «Доктрина» Ярослав Божко на зв'язку зі студією 24-го. Пане Ярославе, радий вас вітати. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Пане Ярославе, вибухи на залізниці Брянської області, вибухи на опорі ЛЕП в Ленінградській області. Одна з версій, що це, мовляв, партизанський рух. Ну, тобто, спротив всередині російського суспільства. Але наскільки, на вашу думку, от подібна версія має право на життя? Ну, в тому плані, що і російська ж ФСБ давним-давно звіріє. Ну, і знаємо, що там той спротив, кого вбили, кого посадили, хто вже за кордон втік. Тобто, наскільки ви вірите, що це може бути партизанський рух всередині російського суспільства? Знаєте, я би розділив ці два випадки, Брянську і Ленінградську область, тому що у випадку Брянської області це все-таки поряд з кордоном з Україною. Тобто, є теоретична ймовірність, що, наприклад, якісь українські формування, там розвідувальні там спецпризначенці, яких якісь туди можуть фізично, географічно проникнути через кордон якимось чином і реалізувати якусь операцію. По Брянській області це можливо, ось по Ленінградській ми цього не можемо сказати, ось там в районі Гатчини під Санкт-Петербургом, все-таки досить далеко від території України, для того, щоб ми могли говорити про те, що це якісь впливи з українського боку. І знову ж таки, я не був би насправді одностайно скептичним щодо можливості проведення якихось таких партизансько-повстанчих дій всередині Росії. Чому? Тому що зрозуміло, що російська опозиція політично і взагалі на всіх фронтах нічому не здатна. Тобто ми розуміємо, що всі ці історії про Навального, про якісь там опозиційні партії, це не те, що може розглядати Росію. Однак в реальності в російському суспільстві є ж інші групи. Тобто російський, ось цей весь політичний спектр, він хоча б якусь, але має все-таки прослойку радикалів, анархістського спрямування, там якогось там правонаціоналістичного спрямування, які виступають проти уряду. І зрозуміло, що 10-ті роки були процесом, коли значну частину ватажків цих організацій посадили, значну частину організацій закрили, розігнали, але в силу того, що це і так були від початку не публічні рухи, такі дещо таємні, конспіративні, то одностайно стверджувати, що припинити їх діяльність, як у випадку з абсолютно легальними політичними об'єднаннями російської опозиції, ми тут не можемо стверджувати, що це росіянам абсолютно вдалося.
І це насправді не перші такі маркери того, що в Російській Федерації є якісь дійсно невеликі, але повстанські групи, які діють проти російського уряду. І так чи інакше, в Російській Федерації існують і невеликі підпільні організації, які видавали свої заяви про те, що вони виступають проти війни Путіна проти України, проти путінського режиму, і готові з цим режимом боротися, в тому числі силовим шляхом, там підривом якихось залізничних шляхів, об'єктів військової інфраструктури тощо. Це, звісно, ніяк не корелює з якимись там великими, політичними силами, так, які там створювала російська опозиція, а це радше такі невеличкі можуть бути гурти 10, 15, 20 однодумців, які, наприклад, натхнені якимись політичними ідеалами радикального спрямування і діють таким чином. Пане Ярославе, але все-таки, наскільки це все може перерости в якусь більш масштабну історію, у разі, якщо це дійсно партизанський рух всередині російського суспільства? Якщо проводити там, я не знаю, історичні паралелі і згадувати Російську імперію початку 19-го, початку 20-го століття, коли подібне набирало там тоді обертів, наскільки це тепер може повторитися? Я скажу так, що цей радикалізм, і особливо зважаючи на те, що є зараз в російському суспільстві, він не досить добре масштабується. Тобто це конкретний шлях ряду людей, які, можливо, десяток років сприймали себе в жорсткому конфлікті з суспільством, з політичним режимом, в якому вони живуть, тому що це неспівмірно, наприклад, з якимось їхніми політичними ідеями. І ось у випадку, насправді, Російської імперії її досить доречно згадати, тому що для нас, з ракурсу там певної марксистської, такої вже радянської історії, ось 17-й рік – це повстання народних мас, повстання якихось там лівих політичних організацій тощо, політизація робітничого руху. Але насправді це ж лише другий етап революції. Тобто спершу мала місце змова генералів Алексєєва, Руського, які заарештували царя Миколу II, по суті, його примусили під штиками підписати акт про відречення від престолу. І далі державна конструкція через, власне кажучи, того, що вийняли монархічний елемент, вона зламалась. Тобто це не були якісь низові рухи. В той же час, от якраз в періоді Першої світової війни, низові рухи в Російській імперії були максимально розгромлені. Більшість більшовиків тоді перебували десь в Європі, в Швейцарії, когось заносило і в США, і таке інше. Тобто в реальності не стихійна активність невеликих організованих повстанських груп була причиною революції 17-го року, а якраз таки змова еліт, які усвідомлювали, що існуючий стан неможливий, що для Росії неможливо проводити війну і таке інше. Але це, скажімо так, це пов'язані дещо поршні, да, в цій системі, тому що як тільки змова еліт в Росії буде реалізовано, неважливо яка, будь-яка змова, яка буде мати на меті контроль над державною владою. Неважливо, яка вона буде ідеологічно, так просто, коли одні підуть проти інших, то це, вочевидь, буде сигналом такого, знаєте, червоною ганчіркою для значної частини російського суспільства, яке довго не мало жодних засобів вираження свого незадоволення. І коли буде легітимізоване саме це питання боротьби за владу в Росії, то тоді, безумовно, такі організації, вони будуть мати там якнайширший вияв. Тобто невеличкі політичні організації в 1917 році, як ми пам'ятаємо, розросталися до цілих армій. Просто за рахунок того, що вони мали вже підготовлений апарат. Що вони в цих складних обставинах розуміли, як їм діяти, тому що вони перебували на підпільній роботі деякі по 10-15 років і більше. От дуже нам хотілося би повторення цієї історії, щоб знову там воно один в один так і сталося з цією нинішньою Російською імперією. Але все-таки, якщо повернутися до інциденту в Лінінградській області і в Брянській цій області, коротеньку ремарку собі дозволю щодо Брянщини. Да, все-таки 60 кілометрів від кордону місця інциденту. Це достатньо далеко, якщо згадати оцих от диверсантів з РДК, російського добровольчого корпусу, які переходили кордон, але не віддалялися від нього там більше, ніж на 1,5 кілометри. А тут цілих 60 кілометрів. Тобто, знаєте, все-таки складно таку відстань диверсійній групі українській здолати, щоб закласти вибухівку конкретно на цій колії.
Але то таке, то залишимо все-таки військовим і диверсантам. Я хотів би попитати вас, а чи не могло це бути, от те, що сталося з опорою лінії електропередач, те, що сталося з залізничною колією, все-таки рука, що це руку доклали російські ФСБшники? Ну, тобто, щоб в такий спосіб, знаєте, підживити ненависть до українців, або ж може виправдати, я не знаю, от завтра вони будуть оголошувати тотальну мобілізацію. А це от готують ґрунт для виправдання того, бачите, що вже українці тут в нас на території РФ треба захищатися, треба всім ставати під ружжо. От чи не може це бути все-таки справою рук ФСБшників? Знаєте, я не думаю, тому що вибух ЛЕП десь в Ленінградській області, він не є тим, що досить може мобілізувати якесь суспільство. Неважливо, демократичне, авторитарне. І крім того, Росія все-таки базується на інших моделях управління масами. Тобто там якраз принциповою позицією є подавлення будь-якої активності. Тобто усі ці мобілізаційні технології, навіть в рамках там тоталітарної державної системи, вони не досить розглядають. Тому що в Росії все діє через апарат примусу. Їм не потрібно створювати телешоу для того, щоб в нинішньому положенні контролю за громадянами, щоб змусити їх до чогось. Бо для цього є, в принципі, апарат примусу, який працює більш-менш стабільно і зрозуміло, принаймні, в цих своїх класичних нормах. Так? Ось ці всі інформаційні провокації там, чи ще щось для того, щоб легітимізувати якусь політику, вони в Росії насправді не потрібні, тому що в Росії можливо для влади ухвалити будь-яке рішення. І це не буде мати ніякого соціального протесту чи ще чогось на широкому рівні, тому що держава планомірно йшла 20 років по зниженню будь-якої соціальної активності. Причому було абсолютно неважливо, це активність політична чи не політична, це активність опозиційна, чи може це бути якась ватна активність. Тому що я прекрасно пам'ятаю історії, коли і до прихильників так званої Новоросії в Москві приходили ФСБшники з обшуками, коли і саджали, і були різні історії. Тобто їм потрібне не стільки сприйняття суспільством певного ідеологічного вектора, скільки пасивна згода суспільства, що з ним будуть робити все, що завгодно, а влада цей буде ідеологічний вектор за потреби міняти тричі на рік. Пане Ярославе, тоді хотів би попитати ваших прогнозів по 9 мая. От щодо параду на Красній площі, на вашу думку, чи не станеться так, що його з якихось там причин скасують в останню хвилину? А якщо він відбудеться, чи не станеться так, що туди вийде там, ну, не справжній бункерний Путін, да, а до тих от бутафорських ветеранів відправлять двійника? І знову ж таки запитання, ви частково вже на нього відповіли, але менше з тим перепитають, чи не може бути цікавим ФСБшникам в цей день, на 9 мая, влаштувати там теракт на Красній площі, підірвати тих бутафорських ветеранів, щоб потім в тому обвинуватити Україну? Розумієте, в чому нюанс? ФСБшники думають не про те, як насолити Україні ціною власного крісла, а про те, як утриматись на своїх посадах, які дають дуже серйозний профіт. І така ось гіперкреативна робота в їхньому середовищі насправді виглядає дуже сильним ризиком відносно їхнього ж відомства. Тому що зрозуміло, що безпеку в Москві на заходах 9 травня мають забезпечувати не військові і навіть не поліція в даному випадку, а саме ФСБ і Федеральна служба охорони. Ну, споріднені насправді спецслужби, з одного лона КДБ вийшли. І ось в цій ситуації, якщо відбудеться якийсь такий серйозний ляпас по суспільній безпеці умовній, по безпеці перших осіб держави, то якраз ФСБшники будуть першими особами, хто за це буде розплачуватися перед Путіним, перед іншими посадовими особами. І для Путіна насправді набагато логічнішою виглядає зараз ситуація применшення реальної загрози ось цієї демобілізації, суспільство все спокійно, нічого не відбувається, операція маленька, цілі операції майже досягнені. Білгородська область, Курська область, це не обстріли, це щось там в якомусь резервуарі детонувало, ми нічого не знаємо. І складається така парадоксальна ситуація, коли, з одного боку, губернатори цих регіонів змушені казати, що сьогодні там по нам прилетів якийсь снаряд з зони бойових дій чи ще звідкись. А центральна влада в РФ просто замовчує ці факти для того, щоб не розбурхувати суспільство.
Тому що для них проблема не в тому, як цьому суспільству вже промити мозок. Мозок уже промитий, пацієнт уже пристегнутий до кроваті, все нормально. Проблема в тому, щоб ось цей стан, знаєте, не втручання російського громадянина ні у що, що не каже держава, тобто просто не втручання абсолютне, лише виконання якихось наказів, щоб цей стан зберігався. Тобто для цього не потрібно, власне кажучи, навіть робити в Москві теракти. Теракти були потрібні там на інших стадіях консолідації режиму. Коли в 99-му Путін ще приходив, ще був главою ФСБ, по суті справи він не мав повноти влади усієї, навіть в момент свого настання президентом РФ. Йому довелося кілька років, щонайменше досить серйозно домовлятися з елітами, щоб консолідовувати владу. Зараз в Російській Федерації влада вже є абсолютно консолідована. Щодо самого там параду на цей день, я вважаю, що теоретично Російська Федерація буде робити усе, аби він відбувся. Тобто буде створюватися ілюзія про стабільність. Да? Тому що, в принципі, 9 травня – це єдиний такий загальнонаціональний політичний ритуал, який об'єднує усю сучасну Російську Федерацію. Тобто навіть там День народної єдності, так званий, да, який просто сурогатний замінник, насправді, Дня жовтневої революції в Російській Федерації. Ні ілюзорний день там проголошення суверенітету Росії 12 червня. Вони не мають такого сприйняття і такої ролі в самій цій матриці режиму, як 9 травня. Тому для них як найбільш важливо показати, що а, їх режим ще стоїть, і, значить, на 9 травня буде все так само, як завжди. Щодо того, що може відбутися, ну, знаєте, можуть бути різні чорні лебеді, да, можуть і безпілотники прилетіти, може бути що завгодно. Тому що ось ці всі виставлені на дахи урядових будівель в Москві ЗРК «Панцер», це ж насправді не просто результат якоїсь там російської істерії, так? А це результат того, що, ось, наприклад, «Укроборонпром» робив заяви про те, що ми зараз тестуємо безпілотник з дальністю до 1000 кілометрів. От, будь ласка, росіяни, робіть цю інформацію, що хочете. Пане Ярославе, а як ті росіяни, які переїхали на окупований півострів, сприйняли от ці два моменти? Перший момент, що все-таки скасований морський парад, що навіть в максимально мілітаризованому Севастополі того параду не буде. А для них ви правильно абсолютно зазначили, що це максимально сакральна дата і це, ну, найважливіше свято року. І от тепер в Севастополі морського параду не буде. І по тому, знаєте, на підтвердження того, що небезпечно тепер в Криму перебувати, маємо детонацію 40 тисяч тонн пального на нафтобазі Чорноморського флоту Російської Федерації. Які з цього приводу настрої панують? І як російська влада, як Кремль мають тепер це намагатися загасити? Чи вийде в них, в федеральної влади, в Кремля загасити ті панічні настрої, які на тепер панують на Кримському півострові? Кримський півострів – це такий унікальний регіон Росії, там, де, в принципі, зібралися люди зараз, які хотіли жити у морі. Розумієте, який резон людини переїжджати в Крим? Вона жила десь там в Норильську, і от вона захотіла пожити біля моря. Тобто вона, в принципі, тікала від якихось таких життєвих негараздів, хотіла такого садка вишневого коло хати, десь там пожити, в теплій воді покупатися. І тут поява стресових таких, насправді, для росіян новин. Це, безумовно, фактор, який посилює ці всі панічні певні ідеї щодо потреби виїзду з Криму. І ця ідея не з'явилася ось лише. Вона, можна сказати, з весни 22-го року вона активно просувається. Тобто в Росію дуже багато повертається людей, продають свою нерухомість, яку вони там купили, чи ще щось в Криму. І таке інше. От щодо параду морського, насправді, в Севастополі, я думаю, що це більше історія не про тих росіян, які переїхали в Крим після окупації, а для тих, скажімо так, росіян корінних в Севастополі, то багато, які себе асоціювали з Чорноморським флотом. Ну, тому що довгий час Чорноморський флот Радянського Союзу був основним взагалі працедавцем Севастополя. І, можливо, залишався. Тобто усі ці там різні корпоративні структури, друкарні, клуби – це була величезна мережа, яка давала людям роботу, і з нею себе асоціювали. От як з комбінатом Ілліча в Маріуполі. Багато маріупольців себе асоціювали, що там три покоління. Так багато севастопольців цим радянським Чорноморським флотом. І це в першу чергу удар по оцьому враженню, знаєте, самих корінних проросійських
жителів регіону, які починають усвідомлювати, що ні, це насправді не так, як здається, стабільно. Тобто, що ця стабільність ілюзорна. Тому що цей морський парад в Севастополі, він дійсно завжди був традиційним. Постійно цьому і місцеві влади, і різні там формування приділяли увагу, аж тут раптом в Севастополі його немає. І це говорить принаймні тим севастопольцям, хто до цього встиг звикнути за десятки років життя в Севастополі, що російська влада то в Севастополі і в Криму рушиться, що немає тих уже маркерів, знаєте, стабільності, такої такого позачасового сприйняття реалій, яке раніше російською владою плекалося досить активно. Ну, перший тому маркер був, коли Путін казав, пам'ятаєте, Херсон, Росія навсігда, да, а потім виявилося, що взагалі це не так. І з Кримом буде абсолютно так само, щоб там Путін не розказував, щоб там він не говорив. Пане Ярославе, а допоможіть розібратися, знаєте, ще з чим ми маємо, направду, дві кардинально протилежні поради від української влади тим українцям, які нині лишаються на окупованих територіях. Так от, пан Лубінець каже, що беріть паспорти російські, ті, які зараз окупаційна влада роздає, не ризикуйте, мовляв, життям, відмовляючись від тих паспортів. Ну і вибирайтеся з тими паспортами з окупованих територій в безпечне місце. От така порада від пана Лубінця. А менше з тим пані Верещук каже протилежне. Вона категорично закликає тих паспортів не брати. І тут от хочете запитати, а кому вірити, чиїм порадам... До чиїх порад дослухатися, от якщо можна, ваших розмірковань з цього приводу? Я бачу ці дві заяви, і я скажу таку річ, що тут мала місце, очевидно, певна дискомунікація між органами, що ці заяви вийшли паралельно в часі, ну, в короткі проміжки, і через це створюється враження, що вони дуже суперечать одна одній. Хоча, насправді, раніше і пані Верещук, як віце-прем'єр, вона заявляла про те, що ось ті українці, які змушені, по суті, перебувати в окупації і будуть змушені взяти російський паспорт, так ось вона заявляла, що це не буде вважатися злочином, тому що, очевидно, це внаслідок примусу. Що, очевидно, мається в цих двох заявах на увазі? Пан Лубінець каже про конкретні випадки. Якщо вас примушують уже брати російський паспорт, ви перебуваєте в поганому становищі, коли вас можуть розстріляти, арештувати або депортувати, то краще вже візьміть той російський паспорт, щоб зберегти, можливо, своє життя і життя своєї родини, і дочекайтеся приходу Збройних сил України, тоді вже будете розбиратися, пояснювати. А пані Верещук каже в загальному, тобто це загальний заклик до українців окупованих територій, що не треба підтримувати російську кампанію з паспортизації. Тобто це трошечки на дві різні групи. Пан Лубінець каже про людей, які, очевидно, перебувають перед нелегким вибором і, можливо, будуть змушені ризикувати життям, а пані Верещук каже до усіх. Тобто, що в загальному не треба брати російські паспорти, що це дуже погана історія. Але пан Лубінець тут якби додає, да, що, по суті, якщо загроза для життя і у вас немає іншого виходу, то краще це, ніж загинути, очевидно. Тому що, знову ж таки, як сказав президент Зеленський, Україна воює не за території, Україна воює за людей. І нам було би краще, щоб життя наших співвітчизників були збережені, навіть якщо вони були примусово змушені взяти російські документи. Пане Ярославе, до тих глядачів, які слухають нашу цю дискусію, щодо цього я від себе ще додам. Дивіться, брати паспорти російські, щоб вибратися з окупованих територій, ну, напевно, варто все-таки жінкам з дітьми. Ну, щоб убезпечити себе, убезпечити своїх дітей, по тому, коли ці території будуть деокуповані, туди повернутися. Ну, і небезпечно залишатися на окупованих територіях з розумінням того, що незабаром станеться контрнаступ Збройних сил України і можна опинитися в епіцентрі бойових дій. Тому взяти паспорт, щоб вибратися, окей, хай на територію Росії, щоб з тим потім повернутися, це окей історія. Але, знаєте, є небезпека чоловікам у разі, якщо вони візьмуть російський паспорт, то є ризик, що разом з паспортом буде і повістка до російської армії, від якої потім вже не відвертися, і тебе забриють в російську армію. Тобто тебе примусять воювати з Україною. Тому, відповідно, напевно, чоловікам все-таки не варто ті паспорти брати, тому що навіть якщо він спробує вибратися, да, то на україно-російський кордон його просто росіяни не пропустять. З обох боків того кордону зараз росіяни стоять, але менше з тим, через кордон цього чоловіка можуть не пропустити і дадуть йому паспорт. Тому от чоловікам, напевно, все-таки ризикувати не варто.
Наскільки ви погоджуєтеся от з такими моїми розмірковуваннями? Я ще хочу насправді підкреслити той фактор, що була відповідна заява Путіна про те, що до 1 червня 2024 року буде ухвалено певні там зміни, згідно з якими по суті відбудеться депортація з окупованих територій тих, хто має український паспорт. Тобто, що відбудеться? Людей, які не погодилися взяти російський паспорт, їх можуть примусово вивезти в якісь віддалені регіони Росії. Причому, як правило, це ж буде не Москва-Петербург, да? А це буде щось досить малозаселене і географічно далеке. Там, де людей мало, куди їх зазвичай примусово розселяють в таких випадках. Тому тут історія насправді посилюється ще тим, що росіяни цим створюють тиск на населення окупованих територій. Вони хочуть створити враження, що ось, краще ви зараз беріть паспорти і не цей. Чим потім ми вас будемо депортувати в якусь Сибір, умовно кажучи. Пане Ярославе, трохи до іншої теми. Міністр оборони Резніков запевняє, що таки будуть нам від союзників F-16. Ну і каже, що точно буде цей нинішній спротив подолано, як це вже було з джавелінами, патріотами і леопардами. Ну, але при цьому пан Резніков, хоч і проводить ці історичні паралелі, абсолютно тут він має рацію в тому плані, що дійсно нам і за джавеліни казали ніколи в житті, нам і за патріоти, і за леопарди те все казали, і потім за кілька місяців свою думку союзники міняли. Але ж пан Резніков натякає, що з літаками тут трохи інша історія, в тому плані, що це історія про гроші. Що, мовляв, союзники розуміють, мало дати один раз нам літаки, треба буде кожного місяця або ж кожного тижня, кожного дня давати до тих літаків ще і боєприпаси, ракети і бомби, які дуже-дуже дорого коштують. Відповідно, от таких зобов'язань на себе союзники взяти на тепер не готові. Тобто вони не готові впрягтися і ще більше грошей в Україну вкладати отими ракетами і бомбами. Наскільки, знову ж таки, ви погоджуєтеся з подібними припущеннями, що вже не йдеться про якісь, знаєте, червоні лінії, які малює Путін, що авіація НАТО в Україні, що, мовляв, союзникам на це вже плювати, але от таке банальне, що все-таки питання грошей, питання того, що це дуже великий буде фінансовий тягар у разі, якщо вони дають нам F-16, що от це, направду, їх зараз від того зупиняє. Насправді кажучи, теза про економічні якісь виміри безпеки, вона така занадто цивільна. Розумієте, американці мають досить розвинений ВПК, багато ресурсів у них на складах, багато у них є насправді тих літаків, які вони не використовують, так, і які не перебувають на бойовому чергуванні. Але проблема передусім дещо політична. Тобто, для того, щоб нам передали F-16, має відбутися рішення Білого Дому, по суті. Бо це політичне рішення керівника держави, яке буде базуватися на тому, що ось ми маємо отримати ці літаки. Для отримання цього політичного рішення ще потрібні, мабуть, якісь додаткові гарантії того, що українська наступальна кампанія буде успішною. Ось воно, знаєте, якось так розраховано, що, можливо, вони розглядають F-16 як елемент безпеки України, але вже в повоєнний час. Тому що насправді не тільки такі якісь авіазапчастини і боєприпаси є дорогими. На війні ж насправді все дороге, але літаки, безумовно, найдорожча історія, найдорожча категорія. Збиття гіпотетично одного літака F-16 – це втрати в кілька мільйонів доларів автоматично. І тут, на жаль, я думаю, є певні такі застереження, так, перед тим, що росіяни мають все-таки яку-не-яку ППО на лінії фронту, і, можливо, з цим пов'язані якісь ризики. Да? Знову ж таки, ідея про те, що це гроші платників податків, вона буде використовуватися в спекулятивних політичних цілях США опонентами Байдена. Я думаю, він це, на жаль, прекрасно розуміє. Що, наприклад, якщо на фронті збивають два F-16, то це йому одразу ж виставляють рахунок, що, умовно кажучи, дивіться, пане Байден, ви дали цим українським аборигенам якісь літаки, там їх росіяни збили, і Україна, і США автоматично втратили таку-таку кількість грошей, вкладених в озброєння. Щодо того, що там якісь дорогі озброєння є проблемою, так насправді США шукають шляхів оновлення свого ВПК і як розгрузити старі оці зразки озброєнь,
і наситити себе більш новими, тобто дати шлях більш новому озброєнню, запустити свій ВПК, влити в нього більше грошей. Оце зараз для них насправді важливіше, ніж проста економія ресурсів. Просто тут реальний брак політичного рішення. І окрім того, я думаю, є певна така вичікувальна позиція. Тобто Байден все-таки досить сильно затиснутий внутрішньополітичними протиріччями, і він через це дещо і зовнішньополітично скутий. Ну, будемо сподіватися, що такі міркування в них спрацюють, що важливіше запустити власний ВПК і в такий спосіб оновити своє озброєння, віддавши те, що їм тепер не потрібно Україні. Дуже нам би то хотілося, бо нам все згодиться заради такої святої місії, як звільнення українських територій від російських окупантів. Пане Ярославе, дякую, що знайшли час для розмови. Дякую за вашу аналітику, за відповіді і пояснення. Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», був на зв'язку зі студією 24. 20.51 просто зараз маємо на годиннику. За кілька хвилин змушені будемо піти на коротеньку паузу. Але ж маю ще час, щоб із вами поділитися тими важливими новинами, які на тепер бачу. Так от, що з важливого, про що хотів би вам розказати? Міністр оборони пан Резніков певен, що Україна таки отримає натівські сучасні винищувачі. Ну і які тому він аргументи нам наводить? Мовляв, каже, так само було з джавелінами, так само було з артилерією калібру 155 міліметрів, з бронетехнікою та патріотами. На першому етапі по кожному з цих видів озброєння наші союзники завжди нам казали, що це, направду, нереальні, мовляв, запити з боку України і що надати таку зброю Україні вони не можуть. Але кожного разу, наголошує міністр оборони пан Резніков, кожного разу через якийсь проміжок часу союзники змінювали свою думку і, зрештою, ці види озброєння – кожного разу, причому потужніші, вони в Україну таки приходили. І от так само, каже пан Резніков, буде і з F-16-ми. Нині нам дійсно в них відмовляють, але згодом нам їх обов'язково дадуть. Нам дадуть ту авіацію. І все до того йде. Утім, на запитання, а що ж нині наших союзників зупиняє нам її дати, то пан Резніков каже, що це гроші. Бо і самі літаки дорого коштують, але і обслуговування та спорядження ракетами та бомбами тих літаків, направду, коштують іще дорожче. І, до прикладу, так само було, коли наші союзники давали нам «Хаймарси». От вони тоді розуміли, що мова йдеться не про самі ці пускові установки, а про те, що до тих пускових установок, до тих от «Хаймарсів» доведеться давати нам кожного божого дня недешевих боєприпасів. От так само і з літаками. Разово їх нам передати, з десяток штук, умовно кажучи, це вже не такі великі гроші для наших союзників, тому що це, умовно, за десяток буде мільярд американських доларів. А ми вже скільки тих мільярдів від тих таких Сполучених Штатів Америки отримували? Разові пакети навіть більші були за 1 мільярд. Тому в цьому плані один раз дати нам ці літаки, тут наших союзників не гроші зупиняють. Їх зупиняє те, що до тих літаків на мільярд доларів нам іще на мільярди треба ракет і бомб. І цих ракет і бомб треба нам буде регулярно. Тобто давши один раз нам десяток F-16, наші союзники автоматично підписуються на те, що вони мають тепер заправляти, обслуговувати, ремонтувати ті літаки і давати нам до них ракети і бомби. І чому, дивіться, іще момент, чому союзники нас запевняють, що після нашої перемоги, після того, як ми переможемо Путіна, то нам точно ті літаки дадуть. Знову ж таки, тут може бути з економічних саме міркувань. Бо на тепер наші союзники вже не бояться того Путіна, вже не бояться перетнути якісь там червоні лінії, які той Путін малює, начебто, що от передача Україні авіації натівської, це буде перехід червоної лінії. От цього вже не бояться, на це вже не звертають уваги. Але все одно, бачите, чекають нашої перемоги, щоб після нашої перемоги дати нам літаки. Дуже проста відповідь на це, чому так. Тому що після нашої перемоги, отримавши ці літаки, ми не будемо кожного дня відправляти їх в небо, ми не будемо кожного дня витрачати бомби і ракети. Ну, бо ми вже в той момент матимемо перемогу. Відповідно, один раз давши літаки і якусь певну кількість ракет і бомб,
союзники більше не будуть мати якихось фінансових тягарів, фінансових навантажень, щоб кожного дня нам ті ракети і бомби оновлювати. От саме тому, може, вони і кажуть, після перемоги вам літаки точно будуть. Знову ж таки, ймовірніше за все, окей, з великою долею ймовірності, все-таки тут все впирається в питання грошей. І ще з тих новин, які ми маємо, про які я хотів би вам розказати, ми маємо дві на тепер протилежні поради від українських можновладців до тих всіх українців, хто досі на окупованих територіях нині перебуває. Так от, дивіться, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, він порадив українцям на окупованих територіях все-таки брати російські паспорти, щоб вижити. І він їм порадив будь-яким способом залишити окуповану територію. Тоді як Ірина Верещук, а вона нам віце-прем'єр, вона міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, так от вона порадила інше, вона порадила категорично відмовлятися ті російські паспорти брати. Але, як не дивно, направду обидвоє вони праві. Поясню. Дивіться, коли пан Лубінець радить брати російські паспорти, то він радить це з тим, щоб виїхати з тієї території хоча би на територію Російської Федерації, ну а вже звідти, можливо, перебратися, умовно кажучи, в Європу, а з Європи в Україну. Бо тепер напряму інакше з окупованих територій на територію мирної України тепер українці потрапити не мають можливості. Але можна вибратися через Росію і потрапити потім в Україну. Або ж лишитися з російським паспортом на території Російської Федерації, перечекати там український контрнаступ в тому плані, ну, щоб не опинитися в момент нашого контрнаступу в епіцентрі бойових дій, якщо залишитися на тій нині тимчасово ще окупованій росіянами території. От таку пораду дає пан Лубінець, от такі його аргументи, чому варто все-таки на тепер взяти той російський паспорт і виїхати з окупованої території. Єдине, що маю зауважити, ця порада, вона спрацьовує, ця порада, вона дієва для жінок з дітьми. Але якщо українець, який нині мешкає на тимчасово окупованій території, візьме російський паспорт, дуже є великий ризик того, що разом з тим російським паспортом він миттєво отримає собі і повістку до російської армії. Тобто його заберуть в армію і примусять воювати з Україною. Дуже величезний тому є ризик. Ба більше, якщо цього в той момент конкретне отримання російського паспорту не станеться і не дадуть цьому українцю російську цю от повістку до армії, то є ризик того, що його не випустять, його не впустять навіть з цим російським паспортом на територію Російської Федерації, що його зупинять на кордоні і вже на кордоні просто звідти і відправлять до військомату, а потім до лав російської армії. Тому от тим чоловікам, українцям, які нині на окупованих територіях лишилися, от їм точно все-таки не варто брати той російський паспорт. Тому що це фактично гарантована повістка до лав російської армії. Тому це все-таки, знаєте, менше з тим маю зауважити, да, теоретичні розмірковування. І я чудово розумію, що тим усім, хто нині перебуває на тимчасово окупованих територіях, це їм приймати подібне рішення, зважувати всі ризики, всі небезпеки і приймати собі рішення, брати чи не брати той російський паспорт. Звісно, вони можуть сказати, що ну легко там в мирному Києві пані Верещук, панові Лубінцю або ж телеведучому 24 каналу розмірковувати щодо цього. Я все чудово це направду розумію. Тому дійсно вибір виключно за тими, хто з цим вибором потім буде жити. Друзі, 20:59 на годиннику. Дякую усім тим, хто ці дві години разом зі мною був в ефірі з ефіром 24 каналу. Маємо піти зараз на паузу, але тому, що обов'язково повернемося і продовжимо. Тому не перемикайте, залишайтеся із 24-м. Принагідно нагадую, все буде Україна і спокійної нам ночі.